У всьому світі 5 грудня відзначається Міжнародний день волонтера. Свято було засноване ще в 1985 році за ініціативою Генеральної асамблеї ООН. В Україні волонтерський рух розпочався в 90-х роках минулого століття, а офіційно був визнаний 15 років тому, 10 грудня у 2003-му, згідно з постановою Кабміну. Звісно, волонтерство не робота. Це спосіб життя і мислення. Якщо хочете, філософія. Небайдужість до чужої біди, причетність та співпереживання – ось три кити, на яких тримається покликання – волонтер. Завдяки їхнім старанням десятки, якщо не сотні тисяч людей, отримують необхідну допомогу. Волонтери допомагають дітям і дорослим, піклуються про здоров'я, комфорт і безпеку. Нерідко волонтерам доводиться ризикувати власним життям заради порятунку інших. Це люди воістину безкорисливі. Слово «милосердя» для них – не пустий звук. А ще волонтери готові будь-якої миті прийти на допомогу усім, хто цього потребує. Найкращий подарунок на День волонтера – ваша щира допомога, турбота і сердечність щодо тих, кому це важливо. 5 грудня у нашій державі відзначається День працівників статистики. Це професійне свято було встановлено указом президента України у 2002 році 2 грудня. Дата не випадкова, бо напряму пов'язана з проведенням у 2001 році наймасштабнішої статистичної роботи, а саме першого всеукраїнського перепису населення. Але перепис – лише незначна частина статистики. Статистичними органами, відповідно до закону України про державну статистику, здійснюється державна статистична діяльність, направлена на збір і обробку статистичної інформації щодо масових, економічних, екологічних явищ і процесів, що відбуваються в Україні та її регіонах. Всі підсумки статистичних розробок в тому чи іншому вигляді надаються органам управління і засобам масової інформації. Статистичні дані регулярно оприлюднюються в газетах, по радіо та на телебаченні. І якщо про щось статистика не говорить, то багато в чому через те, що розуміє важливість точної інформації. 5 грудня 1931 року в селі Шилівка, що на Полтавщині, в селянській родині народився український письменник Григір Михайлович Тютюнник. Тяжкі умови дитинства відіграли згодом істотну роль і у виборі тем та сюжетів, і у формуванні світосприйняття літератора з його драматичністю як основною домінантою. У 1966-му вийшла друком перша його книга. «Зав'язь» була однією з тих книжок, які засвідчили новий злет української прози і зробили популярним ім'я Тютюнника, водночас вирізнивши його серед творчої молоді. На початку 70-х Григір Тютюнник працював у видавництві «Веселка». Серед його творів – настільна книга-календар для дітей 12 місяців, у підборі матеріалів до якої виявився його літературний смак, мистецька вимогливість та повага до юного читача. Тютюнник видає збірки оповідань для дітей «Ласочка» та «Степова казка», в яких талант письменника заіскрився новими гранями. У 1980-му за книги «Климко» і «Вогник далеко в степу» Григір Тютюнник був удостоєний республіканської літературної премії імені Лесі Українки. В останні місяці життя письменник працював над повістю «Житії Артема Безвіконного». Твір так і залишився незакінченим. Не будучи в змозі в усій повноті реалізувати свій мистецький талант, перебуваючи в атмосфері чиновницького диктату над літературою, 6 березня 1980 року Григір Тютюнник покінчив життя самогубством. За 9 років потому, у 1989-му, його творчість була відзначена державною премією імені Тараса Шевченка.